Дорогі наші захисники та захисниці, шановні українці, дорогі брати і сестри, щиро вітаю усіх вас із світлим святом Воскресіння Христового. Вже другий рік поспіль ми святкуємо Великдень під час важких випробувань жорстокою війною, яку вероломно розпочала проти нашої держави Росія. Воскресіння Христове – це свято великої духовної радості, свято перемоги світла над темрявою, життя над смертю. Господь наш Ісус Христос заради нас, людей, і нашого спасіння перетерпів жахливі страждання, зійшов на Голгофу, прийняв страшну смерть на хресті. Але крізь морок Голгофи запалав пасхальний світанок, із живоносного гробу засяяло сонце правди. Христос воскрес! Тож нехай у ці дні Господь оберігає і захищає нашу рідну Україну, наших воїнів-захисників, наші рідні міста і села та життя кожного українця. Христос воскрес! Воскрес!